Триває марафон «Єдині новини» в ефірі інформаційна служба «Інтера». Ми продовжуємо мовлення. Це програма «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю. Війна, геноцид, заяви відверто фашистського штибу. За 80 років після Другої світової у Європі знову війна, яка до того ж викликає стійке відчуття дежавю. Настільки дії і заяви російського керівництва нагадують ідеї та вчинки главарів Третього рейху, нацистської держави, перемогу над якою Росія схильна приписувати, чи не виключно собі. За малим. Не століття. Європа і світ намагалися уникнути великої війни, але де-факто усі ці намагання не врятували ані Україну, ані українців. Він бомб та ракет, актів геноциду, погроз ядерним ударом. Тож, чи провалилися зусилля світової спільноти? Чи виявилася європейська та глобальна безпекова архітектура хибною? І що тепер робити Україні, Європі та світу, аби гарантувати мирне майбутнє? Говоримо про це сьогодні із двома гостями. Політичним експертом Володимиром Фесенком. Вітаю вас. Добрий вечір. Та політичним консультантом, президентом Агенції досліджень та аналітики «Рада» Дмитром Васильєвим. Добрий вечір. Вітаю вас. Вітаю. Отже, панове, ви чули текст на початку. І хочу запитати, перше питання, чи можна вважати от сучасний стан європейської та глобальної безпеки, безпекової архітектури, його стан як кризу? Чи можна її вже, його вже зараз так описувати? Безумовно. І криза в тому, що цю війну, криваву війну, яка руйнує от ту архітектуру, яка архітектуру безпеки, глобальної безпеки, яка була створена переважно після Другої світової війни, ну трохи пізніше там з'являлися додаткові елементи, як ОБСЄ, наприклад, в середині 70-х років. Але головні інститути ООН, НАТО, потім як там похідні інші з'являлися, от всі ці інститути зараз виявилися нездатними зупинити цю війну і розв'язати цей конфлікт суто міжнародно-правовими цивілізованими засобами. Оце головна проблема. Якщо раніше криза, вона відчувалася, я б сказав, була латентна криза, або така, знаєте, як іноді кажуть, вялотекуща. Наприклад, про проблеми з ухваленням рішень в Раді безпеки ООН, право вето п'яти постійних членів, ну, говориться вже років 50, що це неправильно. З'явилися нові великі держави, у яких немає ядерної зброї, але економічно вони дуже впливові. Там спочатку це була Німеччина, Японія, колишні переможені держави. Зараз, от, наприклад, Індія. І що робити? Треба міняти систему. Але система дуже консервативна. І от зараз криза очевидна всім. Але, мені здається, логіка тих самих постійних членів Ради безпеки ООН, вони, я б сказав, ті, хто має контроль контрольний пакет поки що от в цій старій системі. Вона напівзруйнована. Потрібен як мінімум капітальний ремонт, але вони бояться, тому що є баланс сил. ООН побудована була на балансі сил. От є один табір, є інший. Та раціональна функція, яку виконує, все, що виконує ООН, це балансує сили в світі. Безумовно. От логіка дуже проста, щоб не було гірше. Вони бояться, якщо зараз, умовно кажучи, скасувати все, що є, від ООН до ОБСЄ, буде суцільний хаос. А так хоча б можна за одним столом, в прямому переносному сенсі, да, блокувати якісь рішення, які не подобаються іншій стороні, і за лаштунками домовлятися, шукати якісь варіанти виходу. Тому система потребує змін, але, скоріше за все, це відбудеться вже після завершення війни, в залежності від того, яким чином, в якій формі вона завершиться. Я, до речі, з Володимиром погоджуюся про те, що система тих інституцій, які сьогодні створені, ті платформи, на яких можна зустрічатися, обговорювати, приймати хоча б якісь рішення, вона може змінюватися виключно після війни. Очевидно, що сьогодні йде наймасштабніша війна за останні 80 років. Очевидно, що вона йде на європейському континенті. Очевидно, що руйнується повністю вся світобудова та конструкція, яка створювалася після Другої світової війни. І очевидно, що ці організації, які сьогодні не справляються з завданнями не те, щоб зупинки війни, а попередження війни, тому що ми пригадаємо, що та ж Організація Об'єднаних Націй була створена саме для того, щоб попередити можливу майбутню війну. Ця організація не справилася зі своїм завданням, війна іде, і причому її ініціювала і розпочала організація, точніше, країна, держава.
держава, яка є членом Ради безпеки. Постійним членом Ради безпеки ООН. Яка була одним із фундаторів Організації Об'єднаних Націй. Але сьогодні навіть ставиться питання, а чи саме ця держава створювала і була одним із фундаторів Організації Об'єднаних Націй. І чи саме ця держава може бути членом, постійним членом Ради безпеки ООН. Тобто виникає навіть юридичне запитання. Те, що ви сказали, викликає одразу два логічних питання. Перше, давайте поговоримо про те, яким чином взагалі Росія туди потрапила. Ви знаєте, я думаю, що сьогодні це величезне питання не тільки для Росії, а це величезний виклик для всіх країн, які є членами постійними членами Ради безпеки ООН. Це є величезне питання для керівництва Організації Об'єднаних Націй, тому що в 91-му році, коли Росія стала замість Радянського Союзу, фактично зайняла місце Радянського Союзу в цій організації і в Ради безпеки ООН, всі типу закрили очі. Ну, окей. Але 30 років ніхто ні про що не говорив. Організація без юридичних, точніше, країна без юридичних підстав була в цій організації і була в Раді безпеки ООН, приймала рішення, ветувала якісь рішення. І тоді виникає питання, а чому організація 30 років на це не звертала уваги і тільки зараз вона починає це звертати увагу? Адже протягом 30 років, вибачте, що перериваю, конфлікти і війни були. Тому, так, тому це є величезне питання для, взагалі, Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, продовжуючи те, про що говорив Володимир, я з ним погодився, що організація, очевидно, що буде змінюватися після перемоги України. От я переконаний, що перемога України, в ній зацікавлена вся світова спільнота, починаючи з наших партнерів Сполучених Штатів Америки, Європейським Союзом. Тому що якщо Росія перемагає, тоді вся світобудова руйнується. Тоді все, що було збудоване, як от та можливість утримувати цей світ в більш-менш нормальних, адекватних рамках юридичних, понятійних, смислових, ну і фактичних, вона руйнується, і тоді в світі світ опиняється в повному хаосі, яким, до речі, буде керувати Росія. Я думаю, що в цьому не зацікавлені ні Сполучені Штати Америки, ні Організація Об'єднаних Націй, ні країни, які там створювали Організацію Об'єднаних Націй, ні країни-члени Ради безпеки ООН, ні країни взагалі, які в цю організацію входять. Тому я думаю, що от саме питання юридичних підстав, чому Організація Об'єднаних Націй і керівництво не зважало на те, що Росія юридично безпідставно є членом Ради безпеки ООН і приймає рішення, я думаю, що це буде одне з юридичних ключових питань, яке буде виникати для того, щоб цю організацію змінювати і трансформувати в нову. Яка буде нова? Я абсолютно переконаний, що нова організація, світова організація штибу ООН, пам'ятаєте, була Ліга Націй? Так. І після Ліги Націй стала ООН після Другої світової війни. Ліга Націй, яка не впоралася зі своїми функціями. От точно, і тому з'явилася ООН. І тепер і Організації ООН. Об'єднаних Націй не виконує свої функції, тому вона має видозмінитися. А в чому? І знаєте, я просто завершу. Ключове завдання цієї нової світової організації буде денюклеаризація світу, починаючи з Росії. Тобто Росія має здійснити ядерне роззброєння остаточно і безповоротно. Ну так, це принцип. До речі, тема ядерної зброї, це була одна з причин, яка пояснює, можливо, головна причина, яка пояснює ситуацію з правонаступництвом Росії. Чому всі погодилися, що хай Росія буде. Це був такий найбільш простий варіант, що, мовляв, да, от треба якось врегулювати ситуацію з ядерною зброєю. Все ж таки були дві країни з найбільшим ядерним потенціалом, США і Радянський Союз. Розпорошувати його боялися. І тому знайшли такий варіант, який нібито був оптимальним, що от Росія буде в даному випадку контролювати цю ядерну зброю. Інші країни, на території яких була ядерна зброя, включно з Україною, там Білорусь, Казахстан, змусили віддати кому? Росії. І от виявилось зараз, що це не вирішені проблеми. Да, на певний час от нібито все було гаразд, під контролем, а зараз ситуація така, що якраз країна, яка має гарантувати безпеку, вона
вона фактично є головним джерелом небезпеки для всіх. І от тут ще одна проблема виникає. От чому дійсно може виникнути ситуація про те, що робити з ядерною зброєю далі? Тому що те, що робить Росія зараз, ці погрози з використанням ядерної зброї проти сусідньої країни, воно ж руйнує всю політику, яка вибудовувалась десятки років стримування використання ядерної зброї, не розповсюдження ядерної зброї. Зараз Росія все це руйнує. І от питання, що робити з ядерною зброєю, воно буде прямо пов'язано з долею Росії після війни. Тут це питання теж, воно складається з двох частин. Що робити з ядерною зброєю взагалі і з ядерною зброєю Росії, з ядерним арсеналом? Так. Взагалі не вийде поміняти ситуацію, абсолютно, тому що є інерція завжди в світовій політиці. Чому вдалося дійсно, Ліга Націй, вона фактично в пеклі Другої світової війни, вона почила в бозі. І тому виникли можливості створити нову організацію, і країни-переможці, вони це зробили. Зараз є, скажімо так, крім умовно двох таборів, тому що таборів немає насправді. Є табір демократичних країн, до якого ми зараз належимо і фактично цінності якого захищаємо. Є інша сторона конфлікту – Росія, у якої прямих союзників немає. От сказати, що там є якийсь табір – ні. Путін претендує на роль, його цей виступ під час проголошення анексії 4 українських регіонів – це ж претензія стати новим Радянським Союзом, претензія на роль нового борця за і американським імперіалізмом. Він заявив таке, що Радянський Союз там вже не варто відновлювати і так далі. Але була претензія, що саме Росія має очолити антиімперіалістичний фронт, фактично проти кого? Проти держави, яка нібито єдинолічно керує світом. Мається на увазі Сполучені Штати. Але питання, до речі, а де Китай? Про Китай, чомусь навіть Путін забув. Я думаю, що він не забув. Ні, це безумовно. Він постійно пам'ятає. Та, в Китаї, не в Путіні. Да. Але ця претензія, я думаю, це спроба ще і відповісти за ці приниження, які були в Самарканді на саміті ШОС. Але коли ми говоримо про майбутнє цієї світової глобальної архітектури безпеки, то треба пам'ятати про Китай. Китай, мені здається, буде стороною, яка буде головним носієм консервативних настроїв, що треба зберегти те, що є. ООН, їх статус особливий. Ви дуже точно кажете, тому що буквально готуючись до цієї програми, я перечитав тези, які оголосив Сі Цзіньпін на Баоському саміті форумі у квітні цього року. І так, вони абсолютно консервативні. Треба зберегти. Єдине, що хоче поміняти Китай, це давня дуже риторика, це він виступає проти однополярного світу і так далі. Тут спільні інтереси з Путіним, до абсолютно, речі. Да. Абсолютно. Тут вони співпадають. Я думаю, що Китай, якщо ми вже заговорили, як абсолютно розумна така, умовно кажучи, розумна сила, яка має давню історію політики, традицію, вони дуже обережно ставляться до оцих всіх вискочок на кшталт Путіна. І дуже китайська, така позиція, ми подивимося по собі. Але можна, просто тему, яку ми трошки зачепили, щодо статусу Росії, насправді саме з Китаєм пов'язаний прецедент зміни представництва, зокрема, в Раді безпеки ООН. Коли свого часу, після Другої світової війни, фактично Китай представляв Чанкайшіський режим, а потім вже КНР, Китайська Народна Республіка, вже тільки з 70-х років. Я думаю, що цей прецедент, він і може бути, скажімо так, певним наріжним каменем на майбутнє. Від чого можна відштовхувати, що можна міняти. Але ще одну тему підкину. Крім ООН, нам треба пам'ятати. Згадали ми ОБСЄ. ОБСЄ було створено середини 70-х років, роки розрядки так званої, був ще Радянський Союз. І, в принципі, розрядка швидко закінчилась, а ОБСЄ залишилась. І я думаю, організація, яку точно треба міняти докорінно,
повноцінна і створювати нову систему, архітектуру регіональної безпеки в Європі, це точно замість ОБСЄ. Тому що от тут жодних проявів ефективності немає. І тут, я думаю, легше буде поміняти ситуацію, оскільки Росія фактично поодинці, ну, наодинці от, представляє себе в цій організації, і буде шанс створити нову структуру. До речі, от якраз пропозиції, які зробила група Єрмака Расмуссена про київський безпековий договір, це може бути, от, я б сказав, така, ну, скажімо так, перший засадничий елемент нової системи. Да, її треба ще проговорити, створити інституційно, що це буде, скільки країн і так далі. Але я думаю, що це якраз варіант, як можна міняти цю систему в Європі. І система буде так чи інакше багаторівнева. От ООН – це окрема ситуація, тут, я думаю, складніше буде міняти, а от в Європі треба точно створювати нову систему безпекову, плюс регіональні варіанти і, скажімо так, секторальні елементи безпеки. І, до речі, от якраз пропозиція групи Расмуссена і Єрмака про це йдеться, що треба колективний договір ухвалювати, але можуть бути окремо секторальні і регіональні елементи цієї безпеки. Ну, я, до речі, погоджуюся з Володимиром, про що оця ідея, ця рамочка, яка була представлена групою Єрмака Расмуссена, вона може дуже сильно вплинути і на регіональну систему безпеки, але я переконаний, що вона буде частиною взагалі глобальної системи безпеки. Тобто я тут більше схильний думати про те, що глобально все буде змінюватися. Це, знаєте, як, знову ж таки, цитуючи президента Зеленського, дві тези пригадуються. Перша теза про те, що він, до речі, на площадці ООН про це говорив. Перша – це те, що ООН дуже схожий на Супермена, який маєте на пенсію. Тобто він вже не може робити те, що він раніше робив. Це перша теза. А друга – це те, що не потрібно зневажати словами Путіна про ядерну загрозу. Тобто президент Зеленський вважає, що він не блефує, і я погоджуюся. Тому що з катушок злетіть може Путін і його там система, яка приймає рішення, система безпеки, ну дуже серйозно. Тому... У Путіна вже є попередження Заходу, абсолютно серйозно. Так, теж так, не блеф. Так, до речі, не тільки Заходу. Тому що тільки що ви говорили про Китай, давайте повернемося до Китаю. Адже Китай так само боїться застосування Росії ядерної зброї. І в ШОС, я думаю, що окремо, з Путіним мали бесіду і китайський лідер, і індійський лідер. І той, і інший казав, ну, один більш публічний, інший менш публічний. Там індійський лідер казав прямо на публіку, що це неправильна війна, вона невчасно розпочата, вона не потрібна тут бути, тому її треба завершувати. І на що Путін сказав про те, що да, я також не хочу цю війну, я думаю, що її треба скоро закінчувати. Взагалі, дуже багато обговорень сьогодні йде про 15 листопада. Це та дата, коли має відбутися зустріч Великої Двадцятки, G20. І саме під цю зустріч Путін хотів би, мабуть, щось завершити. Саме тому він так поспішає і з анексією, саме тому він так поспішає і з тим, що треба іти вже на перемовини, тому що він пропонує він перемовини Україні. Хоче йти як переможець, чи він хоче йти з якимись результатами, які йому вже важко відкотити потрібно, назад? Йому потрібно показати перемогу своєму суспільству. Адже він має показати росіянам, навіщо загинуло стільки багато російських солдат, навіщо майже втрачена російська армія, навіщо втрачено так багато озброєння російського, і навіщо зараз мобілізувати суспільство для того, щоб вони там йшли і гинули на цій російсько-українській війні. Тобто у них зараз ключова теза, яку вони розганяють в Росії, ми це бачимо там за Соловйовим, за Гіркіним, ну, ми ж їх читаємо і дивимося, вони говорять про те, що українці забрали наш український, наш російський лиман. Тобто вони вважають, що лиман – це вже російська територія, ну, да, і українці красний лиман, да, вони цікаві, окупували красний лиман. Тобто вони хочуть показати тим мобілізованим, що тепер ви маєте боротися і вмирати, як цей один з пропагандистів їхніх говорить, Соловйов, що русський чоловік завжди готовий умерти. І ну, вони це, мають це показати їхнє, росіянам, да, для чого вони тепер мають помирати. Вони мають помирати за свою російську землю. І це одне з пояснень, чому Путін окупував ці території, а тепер анексував, тому що він хоче показати, що росіяни мають вмирати за російські території. Але, ну, слухайте, у нас є дуже чітка позиція. Вона дуже чітко представлена діями Збройних сил України.
Декупований Лиман, декупована Харківська область. Те, що відбувається на Херсонщині, ну, я думаю, що особливо навіть не потрібно зараз коментувати, всі розуміють. А те, що буде далі відбуватися і в Криму, ми також розуміємо. Ну, і я думаю, що зараз навіть в ваших сюжетах, я сьогодні вранці дивився, ви дуже чітко показуєте, що у нас є на межі із Білорусі, на тих кордонах. Тому що ми розуміємо, що якщо там вони навіть роздумують піти із території Білорусі, то її зустрінуть дуже неочікувана відсіч, про яку також нам недавно казав секретар нашого Радбезу Данілов. Тому, слухайте, це буде абсолютно зрозуміла історія. Але я повернуся і хочу резюмувати те, з чого я починав. На мій погляд, система безпеки, регіональна система безпеки в Україні, звісно, що буде змінюватися. На мій погляд, ОБСЄ буде змінюватися. ОБСЄ не справлялася зі своїм завданням і під час війни, починаючи з 2014 року, і те, що відбувалося на Донбасі. І очевидно, що вона не справляється з цим зараз. Очевидно, що Організація Об'єднаних Націй не справляється з тим, щоб попередити цю війну. І вона з 2014 року особливо не звертала навіть увагу на цю війну. Щось там відбувалося, якісь там засідання проходили, але не вирішувалося питання. І тому це призвело до 2022 року, 24 лютого. І на мій погляд, яка головна проблема цих всіх організацій, які колись були створені дуже правильно, правильними людьми, з правильними позиціями, з правильними документами. Чому вони зараз з цим не справляються? Тому що вони зайшли в систему, ну, тобто вже декілька поколінь змінилося, і люди вже не розуміють, що таке свобода, що таке право, цінності втрачено, що таке цінності і так далі. І вони починають от грати в гру, давайте будемо, ну, такими. Ми почуємо одну сторону і іншу сторону. Це знаєте як? Я хочу один приклад, вибачте, один приклад хочу привести. От все рівно, що от ми бачимо поліцейського, а от ці організації мають бути світовими поліцейськими. От ми бачимо поліцейського, який бачить злодія і жертву. Ігор, я хочу дуже уважно поставитися до позиції злодія і до позиції жертви. Абсолютно. Не можна так. Поліцейський має ставитися до позиції всього, що відбувається, злодія, з точки зору закону. Так от Організація Об'єднаних Націй має з точки зору міжнародного закону ставитися до Росії того, що вона робить. ОБСЄ точно так же. А вони цього не роблять. Тобто вони перетворюються на якихось, ну, я перепрошую, але на журналістів. От журналісти так, вони не виходять з точки зору закону, вони виходять з точки зору, що відбувається там, ну, що так, відбувається так, ми показуємо дві позиції, і люди, свідок, публічне, публіка має вирішити. А от поліцейський, а от організація, вона має з точки зору закону виходити. Можна я продовжу? Тут прошу. Просто... Вибачте, я ще 5 копійок ставлю, українських копійок з гривні, 1,20. Ви впустили, на мій погляд, теж важливу причину того, що ООН вже не та. Це елементарна бюрократія. Процедура перемогла мету. Так. Знаєте? Да. Вона перемогла сутність самої організації. Точно, от сутність. Я якраз про це хочу, просто аналогія з поліцейським. Дивіться, тут ситуація трохи складніша. Коли створювали ООН, а потім от ОБСЄ в Європі, фактично це ж не поліцейські, це скоріше арбітраж. Так. Арбітраж, в якому були всі сторони. Були представники там і Західного світу, був Радянський Союз, в ООН ще і Китай, ну і вся світова спільнота. Це фактично арбітраж, майданчик арбітражу, де можна було вирішувати. І в рамках цього арбітражу було своє законодавство, міжнародне право, статут ООН і так далі. І був баланс інтересів, де були, скажімо так, 5 головних суддів. От постійні члени Радбезу ООН. А інші мали вплив, чергові, але все ж таки, це така широка, вони там мінялися в цьому арбітражі. А от щодо поліцейських. По суті, поки була холодна війна, був такий негласний розподіл. Оце зона впливу Західного світу, вони тут поліцейські, тут зона впливу Радянського Союзу, оце Варшавський договір, і там фактично Радянський Союз, ну, як мінімум, двічі виступав в ролі поліцейського. Там, от, ти замітаєш Угорщина, з цього боку від залізної завіси, а я з цього боку замітаю. Але були майданчики, де стикалися інтереси, там виникали проксі-війни, В'єтнам, ну, ще раніше була Корейська війна, потім Афганістан. Так. Ну там велися, скажімо так, на чужих територіях іншими руками. Завуальовано. Да. Після 91-го року, коли Радянського Союзу не стало, от виникла ситуація, яка зараз не задовольняє Путіна і певною мірою Китай, коли фактично залишився єдиний поліцейський.
це Сполучені Штати. І вони декілька разів користувалися цією функцією. Інша річ, що вони покладалися на міжнародну коаліцію. Оце було правильно, коли з Іраком вирішували проблеми. Але зараз Путін, він же, знаєте, так от постійно посилається, наприклад, на Сполучених Штатів. Мовляв, от Косово. І можна чому надо. Да, от, от, да. Він це, хоче... Це з 14-го року ця вся риторика да. Абсолютно... Він хоче претендувати на роль світового або, як мінімум, регіонального поліцейського. Але діє він всупереч міжнародному праву, всупереч законодавству. Фактично, він ламає ту систему, яка, ну, хай, скажімо, не дуже ефективна, вже застаріла в багатьох елементах своїх, але більш-менш працювала. Він зараз цю систему ламає. Ну, я б вже навіть вживав доконану форму, він її вже зламав. Більше, залишки, майже, я б сказав, так. Да, залишились от інституційно, от якісь руїни, вони є. Там хтось засідає, вони ж про щось говорять, але це не має жодного ефекту. І от в цьому сенсі дійсно є криза цієї системи, але остаточно її фінал залежить від Путіна і від Росії. Що з нею станеться? Якщо Росія зникає, як той суб'єкт, який от став правонаступником, тоді треба буде створювати нову систему або шукати варіанти заміни. І отут от я зверну увагу на перспективу, на два елементи нової системи. Один елемент, який теж, до речі, потребує певної реконструкції, це НАТО. Ми не згадували. Але НАТО – це теж елемент світової безпеки. Раніше, як один з таборів, який протистояв Радянському Союзу з його сателитами, потім, ну, фактично, він там виконував функцію такого світового поліцейського, хай в обмежених функціях. Але теж він став не дуже ефективним, що ми зараз і бачимо. І от тут, от, якщо ми згадуємо про світового поліцейського, я думаю, що світ ще не знає, хто буде і в якій формі цим світовим поліцейським. Але якщо ми виходимо, я дуже на це сподіваюся і впевнений в цьому, виходимо в ролі переможця в цій війні, то в ролі, як мінімум, регіонального поліцейського може виступати наша країна. Разом, можливо, в складі НАТО. Складі міжнародної коаліції. Да, але от реконструкція НАТО, оновлення НАТО, щоб дійсно ця організація, скажімо так, вийшла з своїх неефективних форм і знов продемонструвала потужність і здатність. І нова роль України. І в регіональній, і в глобальній системі безпеки. Можливо, де ми будемо виконувати, не тільки ми, можливо, але будемо точно виконувати роль такого поліцейського для забезпечення безпеки хоча б в регіональному рівні. І от головне питання, просто воно залишається відкритим, там, що буде з Росією. Абсолютно. Це питання, яке я просто хочу поставити вже останніх там 10 хвилин. Що буде з Росією, панове? Ну, давайте будемо посилатися на нашого генерала Буданова, керівника головного управління розвідки, який казав, що є два сценарії. Або Росія, ну, все ж таки, там більше знають і дають нам інформацію. Але це дуже логічно, от те, що він говорить. Він сказав, давай тут просто повторимо його тези. Він сказав про те, що перший варіант, Росія оговтується, тобто сили, якісь здорові сили в Росії, розуміють, що потрібно щось вирішувати, вирішують на своєму рівні і пропонують всьому світу, в тому числі Україні, що вони перепрошують, що вони визнають всі свої помилки, що вони йдуть з усіх країн, які вони окупували, або частин країн, де вони окупували. І це не тільки Україна, це не тільки Крим і Донбас, це великою мірою всі регіони. Це стосується тих частин, тих країн, які зараз вважаються суб'єктами федерації. Придністров'я, Абхазія. Ні, я маю на увазі Дагестан, Ні. Тут поки що ні. Тобто, ну, як я зрозумів генерала Буданова, це поки що ні. Другий варіант. Я просто спитав. Другий варіант, там, де ви просто спитали. Коли оті країни, які є суб'єктами федерації, розуміють, що їм цікаво бути самостійно. Ми чуємо від калмиків, що вони якось не дуже хочуть бути в складі Росії, що їх принижують і тиснуть. Якути. Ми розуміємо, що Ічкерія, вона надзвичайно зацікавлена в тому, щоб бути самостійною країною. А Дальній Схід, я думаю, що там також є. Ви називали да, етнічні такі якби суб'єкти, але регіональні в тому числі. Ви про Китай пригадували. Я про думаю, Китай що пригадував, Китай як країна, яка ніколи, ну, тобто немає початку Китаю, да? Ми ж знаємо, що в історії немає жодного зафіксованого початку Китаю. Ну, так. І ця країна тому себе вважає постійною, вічною і піднебесною, тому що вона напряму спілкується з Богом. І я думаю, що вона... З небом. Вибачте, з неба. І саме тому, піднебесно, да? І саме тому...
І саме тому вона готова дуже довго чекати і не показувати і виду, що вона чогось чекає. А я думаю, що вона дуже чекає якоїсь території, яка є у Росії. І вона в цьому також може бути зацікавлена. Боротьба тому, за ресурси, да. Ресурси боротьба за ресурси Сибіру, абсолютно можливо. І от... Тому, якщо ми говоримо про Росію, у неї є два вибори. Або вони оговтуються дуже швидко. У них дуже мало часу для того, щоб оговтатися, визнати свої помилки і зробити все можливе для того, щоб вийти звідусіль, в тому числі з України, підтвердити, що вони готові платити дуже довго репарації і повністю взяти участь в оновленні всієї світобудови з точки зору реформування Організації Об'єднаних Націй, нової організації, ОБСЄ і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вони визнають помилки. А друге, вони не зможуть цього зробити. І я більше схильний думати про те, що другий варіант може бути дуже абсолютно реалістичним найближчий час для Росії. Ну, тобто Росія валиться із середини. І валиться саме тому, що радянський оці... варіант, правда, розпад. Стихійний такий, да, стихійний самореалізація, це стихійний процес. Підтримку там. І, до речі, якщо раніше я про це думав якось теоретично, то от коли була проголошена мобілізація 21 вересня, я побачив реальні можливості, тобто реальні тригери можливості такого розпаду. Тобто коли почав протестувати Дагестан, коли Чечня і Кадиров сказали про те, що вони вже перевиконали план, вони не будуть брати участі в мобілізації, коли величезна кількість людей втікли від країни, тобто скільки там говорять, 300 тисяч, це приблизно те, що вони задекларували як часткову мобілізацію. От всі ці люди взяли і втікли. Від часткової мобілізації. Я єдине додам. Володимире, от на мій погляд, це реальний тригер, реальна можливість, реальний інструментарій, як Росія може розпадатися в результаті неправильних рішень самої Росії. Перший варіант утопія. На мій погляд, також. От щодо розпаду, два чинники єдине зазначу. По-перше, для того, щоб цей сценарій реалізувався, потрібно максимальне послаблення центральної влади. Ну, тобто повне банкрутство, коли центральна влада буде недієвою. Ну, те, що сталося із Горбачовським режимом, да, коли регіональні еліти почали брати собі суверенітету стільки, скільки хотіли. І от тут я додам ще один регіон, який от в цьому сенсі, якщо цей сценарій буде працювати, от я думаю, від нього залежить, від цього регіону, вирішальна, що буде далі. Це Татарстан. Да, тому що економічний потенціал, і він всередині, скажімо так, от такої континентальної Росії. Цей сценарій поки теж під питанням. Я не виключаю, що він може частково реалізовуватись, коли деякі регіони можуть відпадати від класичної Росії, а там залишиться якесь таке лоскутне одіяло. Да. Щодо першого сценарію, я згоден, да. Поки, знаєте, він так виглядає ідеалістично. От, ну, якась вікно там можливостей, у яке ліберальні сили всередині Росії можуть збагнути необхідність дій. Або силові. Силові, вони покажуть себе ліберально. Я не виключаю сценарію такого проміжного, коли, наприклад, технократи, які там є, дивіться, там є Мішустін, нинішній прем'єр-міністр, мер Москви Собянін, вони особливо не зловживають оцією з риторикою і от войовничістю. Голова Центробанку. Да, плюс, да, да. Ну, вона, скоріше, гарант фінансової стабільності. Вона не буде претендувати вона на політичну роль. Вона вже під санкціями. Я не знаю, ні, вони під буде санкціями, але, дивіться, за теорією транзиту, переходу від авторитарних до демократичних режимів, в цих процесах, як правило, вирішальну роль грають еліти, які при владі. Які, як і Горбачов свого часу, вирішують, що треба, ну, скажімо так, з'їхати з конфліктної і проблемної теми. Поступово, так, потрохи, да, домовитись з Заходом і якось стабілізувати внутрішню ситуацію. Від них не треба чекати якогось дива. От для них буде проблема, і не тільки для них, для всіх, і для світу, і для нас, тому що Путін зробив непоправні кроки. Оця анексія. Там Крим був, а тут ще додали ще чотири регіони. Да, от як, тому що вони віддати просто так не можуть, тому що тоді будуть зрадниками для значної частини своїх. І в той же час вони розуміють, що треба виходити з цієї війни. Це як от варіант, коли, який виглядає достатньо таким реалістичним і прагматичним, але, на жаль, є поганий варіант, про який теж не можемо забувати. Наприклад, навіть якщо
якщо не буде Путіна, президент Зеленський про це сказав, питання в тому, який режим буде. Якщо залишиться режим, умовно, силовиків, які будуть діяти так, як Путін, ну тоді війна буде в різних формах продовжуватись. Може бути якась пауза, як було на Донбасі, але війна тоді буде продовжуватись. І оце да, і оце варіант цієї війни буде першим для підготовки до наступу. Да. І це виклик, от саме цей поганий варіант, це буде виклик не стільки для нас, тільки для світової спільноти. Але на рахунок світової спільноти, чи ви хотіли задати запитання? Ні, я хотів просто таке спостереження озвучити. Ми з вами говоримо про варіанти Росії. Це абсолютно природньо для нас з вами. Ми з вами троє українців, українських громадян, які зараз в 2022 році сидять і розмовляють про це. І Росія як тема безпеки для нас важлива. Скоріше, небезпеки. Да, небезпеки, да, точно, абсолютно. Але ми з вами говоримо про якісь процеси, які, можливо, відбудуться всередині Росії. Докладуться 100%, навіть 120% Збройні Сили України. Але ми з вами, говорячи про Росію, проігнорували абсолютно природньо тему, що з Росією може зробити світова спільнота, та сама ООН і так далі. Ви помітили, що ми покладаємося лише або на власні сили в даному питанні, як Україна, або на якісь процеси всередині Росії? Дивіться, от ми в даному випадку, наші збройні сили, наш спротив загальнонаціональний, він буде тригером, спусковим гачком. Тригером чого? Спусковим гачком для можливих політичних змін в самій Росії. Які вони можуть бути? От ми назвали базові варіанти. А от що світова спільнота може робити? Я вважаю, що вже є правильні заяви деяких там відставних воєнних, американських, західних, деяких політиків західних, про те, що треба готуватися от до сценарію розпаду Росії. Тому що позиція, яка була... Це Бен Воллес, да, це Бен Воллес, здається. Ну і не тільки Ходжес, він, Ходжес про це сказав. Ходжес і Бен Воллес. Да. Так от, раніше американці, 91 рік, вони виходили, або треба зберегти Радянський Союз, або от зробити... Приїжджав в Київ, або от зробити Росію правонаступником колишнього Радянського Союзу. От такий консерватив інерційний варіант забезпечення. Хтось дуже класно сказав, я не пам'ятаю автора цитати, але те, що тоді, 91-го року, фактично Радянський Союз не добивали. Їм запропонували джентльменську угоду, яку путінський режим зрештою порушив. Так от, зараз остання теза. Я думаю, що от якраз роль міжнародної спільноти, зокрема і ООН, буде полягати в тому, щоб, якщо почнеться сценарій, стихійно розпочнеться сценарій розпаду Росії, зробити цей шлях керованим. Разом з нами. Я абсолютно не переконаний, що він може справитися з цим завданням. Я би трошки інакше подивився взагалі на цю всю історію міжнародної спільноти. По-перше, що міжнародна спільнота робить зараз? Те озброєння, ті гроші, а й та геополітична підтримка, яку ми маємо. Ну, озброєння, ми зрозуміли, вони є. 1 жовтня почався ленд-ліз. Дякуємо президенту Байдену, підписав закон, який проголосували в Конгресі. І ми будемо отримувати стільки зброї, скільки нам потрібно. Ми не кажемо про наших друзів Великої Британії. Ми не кажемо про інших друзів з Європейського Союзу, особливо країн Балтії і Польщі. Про гроші зрозуміло, що Україна сама не витягне. Той бюджет, який ми маємо на наступний рік, 454 мільярди, здається, ну він, очевидно, недостатній. Нам потрібно як мінімум в 3 рази більше. І нам ці гроші будуть і надають наші міжнародні партнери. Геополітична підтримка, ну слухайте, окрім того, що які заяви роблять наші партнери, окрім того, що у нас прийнята заявка в Європейський Союз, буде розглянута заявка так, або інакше в НАТО. Звісно, що НАТО більш консервативно обережно до цього ставиться, але дуже правильний крок президента Зеленського, політичного керівництва України, цю заявку від України подати. Чому міжнародна спільнота взагалі зараз на це реагує? Давайте пригадаємо 15 грудня 2021 року. Що зробив Путін? Путін написав листа до світової спільноти, до колективного заходу. Він сказав: Захід, забирайся геть з наших територій, які ми встановили ще до 97-го року. От ви в 97-му році щось порушили. Він таким чином сказав, що Україна – це крок на шляху до 97-го року. Тобто він же йде в минуле, Путін і вся Росія. І вони чітко показали, що за Україною будуть Польща, країни Балтії, а можливо навіть Німеччина.
Путін любив в Дрездені пиво пити. Слухайте, можливо, вони хотіли би і Німеччину розділити, да, щоб була і Східна Німеччина. Розділити тому... знову на... Так, так, так. Ну, тут сусід, як Володимир розказував про Варшавські договори, про НАТО. Back in СССР. Back in СССР. Абсолютно. Просто весь світ вже поїхав давно, і то СССР не треба зовсім. Весь світ дуже чітко тепер зрозумів, що після 24 лютого, після 21 вересня Путін ніде не зупиниться. Росія абсолютно не в адекваті. І вони пригадують те, що вони зробили зі своїми гілками Північного потіку-1. Тобто, ну, ця країна не в адекваті. Це лідер не в адекваті. Тобто, вони підуть далі. Тому я думаю, що весь світ і країни цього західного світу, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, про Велику Британію, про країни Європейського Союзу, ключові країни, вони розуміють, що Організація Об'єднаних Націй точно не справиться зі своїм завданням. ОБСЄ точно не справиться зі своїм завданням. Тому вони, з одної сторони, не готові Росію швидко перемогти і розділити. Тому ми отримаємо потрошку зброю. Тому ми отримаємо потрошку всю допомогу для того, щоб пройшли певні процеси в Росії. Тому генерал Ходжес говорить про те, що треба бути готовими до того, що буде відбуватися в Росії. І вони... А він висловлює позицію взагалі військового відомства Сполучених Штатів Америки і високого політичного керівництва. Не готові до того, щоб Росія розпадалася. Чому? Тому що ядерна зброя. Тому що вони розуміють, що ця ядерна зброя, ну якщо її один терорист не керована у виді там одного політичного керівництва Російської Федерації, то скільки може бути таких терористів, якщо ця ядерна зброя попаде до незрозумілої кількості регіонів, незрозумілих людей, регіонів, і що вони будуть робити? Тому вони хочуть якось купірувати цей процес. Ну це не українське слово, але купірувати цей процес. Керований процес демонтажу. Не розвалу, так, а демонтажу. І тому ніхто не зацікавлено, щоб Росія швидко розпалася. Всі зацікавлені в тому, щоб там, де є ядерна зброя, щоб ця територія, там, де є ядерна зброя у Російській Федерації, була керована. Ось саме ця територія. А далі от має бути дійсно створювана нова організація, на базі ООН чи просто нова організація, яка має займатися питаннями денюклеаризації, тобто ядерного роззброєння, починаючи з Росії. Ну, в будь-якому разі. Тому я не вірю в ООН, абсолютно не вірю в ООН, хоча я там працював 5 років. Я не вірю в ОБСЄ. Я точно розумію, що США, як лідер, у ті країни, які створили Рамштайн, От вони сьогодні будуть займатися питанням Росії, і вони через Україну, як інструмент. Ну, і вони будуть займатися подальшим питанням ядерної зброї Росії і обережного поводження з Росією тими процесами, які там будуть розвиватися і стихійно, і, можливо, керовано. Дмитре, це так, але знов-таки давайте не забувати про Китай, про Індію, яку згадували. От, до речі, я думаю, що дійсно треба буде уважно слідкувати, як буде працювати, що там удасться знайти якісь спільні рішення чи ні, саміт G20. Да, так, тому це, що це тут важливо, якраз так. Майданчик, де різні інтереси. З одного боку, Західний світ, так, який зацікавлений в тому, про що ви сказали, а є з іншого боку Китай, Індія. Приїде розгніваний Китай, котрий роз'ятрений отою ситуацією. А, до речі, в Китаї, там же ж цікаві процеси відбуваються. Так. Там стоїть питання зміни... Ну, от зараз це вже швидше, там, да, вже там стоїть питання зміни Сі Цзіпіна. Да. Там стоїть питання... Так, так. Величезно. Або третього терміну. Раз за все третього терміну. Ви чули цю вузку тиждень тому? Там Китає. Що там в Китаї? Що там? Сі Цзіньпін під домашнім арештом. Іпотечна криза в Китаї. Абсолютно. Слухайте, там економічна проблема неймовірно велика. Тому Китай Китаю також. Ми це маємо також розуміти. Але він залишається поки економічно другим центром впливу. І от є країни третього світу. Бульбашка. Поки її не ткнеш голкою, вона може триматися якийсь час. Тому я кажу, що велика. Китай так, він, ну, будемо так казати, Росія сьогодні повністю залежить від Китаю. Повністю залежна від Китаю. Але там ті проблеми, які ми зараз тільки обозначили, і це тільки ті, про які ми можемо говорити, але їх набагато більше в цій країні. І одна з перших, один з перших, вибачте, що перебуває, і один з перших, чи перший пункт доктрини безпеки Китаю, це пункт продовольчої безпеки. За яку відповідає Україна, і яку хоче порушити і порушує Росія. Так. І тому Китай був також зацікавлений в зерновому коридорі під лідерством президента Зеленського і медіаторством президента Ердогана. І тому є величезні виклики, як взагалі годувати там мільярд населення в Китаї. Панове, у нас буквально 3 хвилини до кінця. Якби я вас запитав...
які ідеї чи тези повинні лягти в основу архітектури безпеки майбутнього? Світової чи регіональної, європейської? Що би ви мені сказали? Ну, та ж сама ідея, яка, на жаль, не була реалізована в повному обсязі після Другої світової війни, ідея недопущення нової війни, світової війни і ядерної війни. От зараз, коли знов, на жаль, на порядку денному завдяки Путіну, його погрозам, знов виникнув ризик ядерної війни. От ядерної війни і ядерного тероризму. Правильно, тому що ситуація шантажу, ядерного шантажу. Ядерного шантажу, тут є окрема тема, тому що Росія побудувала або брала участь в побудові різних атомних електростанцій по всьому світу. Це теж елемент ядерного шантажу. Тому от недопущення нової війни, особливо ядерної війни, і недопущення ядерного шантажу. Оце перший головний принцип. Гарантування безпеки окремих країн. Оце те, про що... Неядерних країн. Да, неядерних країн. Це якраз, от я думаю, в основу от цих нових пропозицій можуть лягти пропозиції групи Єрмака Расмусена. Тому що вони стосуються якраз створення нової архітектури і нової структури безпеки. Ну, я абсолютно погоджуюся з Володимиром. Я думаю, що ключова роль і завдання цієї майбутньої організації – це буде забезпечення ядерної безпеки взагалі планети. Тому що ми маємо виходити на цей планетарний масштаб. Є країни, які мають ядерну зброю, є велика купа країн, які не мають ядерну зброю. І взагалі країни... світові час щось з ядерною зброєю зробити. Так. Тому що світ розуміє, що Ілон Маск не просто так з'явився, який пропонує переселити на хоча б якусь частину населення кудись на іншу планету. І давайте не забувати, от в контексті ще кліматична безпека. Про так. Це починали говорити до війни, до цього повернуться, просто зараз нинішні загрози, вони вийшли на перший план. Кліматична безпека, продовольча безпека, продовольча безпека напряму залежить від кліматичної безпеки, в тому числі ми ж це розуміємо, тому що це десь родить, десь народиться, це пов'язано в тому числі з кліматом. Саме тому і Європейський Союз запровадив цей європейський зелений курс, до якого, до речі, долучилася Україна. І мені видається, Україна також буде одним із лідерів реалізації цього європейського зеленого курсу, як в Україні, так і в світі. До речі, і також із-за того, що в нас буде зруйнована колишня радянська інфраструктура теплогенерації, там інших видів генерації електроенергетики і тепла, і ми будемо переходити на принципово нові підходи в зеленій енергетиці. Але про ядерний світ. Навіть ядерні країни будуть зацікавлені в самозбереженні. Тому що якщо Росія, наприклад, хоче використати ядерну зброю, а цього не хоче Китай, цього не хоче Індія, цього не хочуть інші ядерні країни, то шантаж, ядерний шантаж стає проблемою не тільки для без'ядерних держав, як Україна. А і для ядерних. А також і для ядерних. Тому що на ядерних лежить відповідальність за знищення світу в такому разі. У них є перспективи, у них є якісь свої плани. І тут якась країна вирішує за них. Так. Чи будуть здійснюватися ці плани, чи ні. Тому я думаю, що от майбутня організація так, вона має забезпечити неможливість впровадження поступове ядерного шантажу. Це раз. І головне, неможливість використання ядерної зброї. І, відповідно, через інструмент ядерного роззброєння, починаючи від Росії і інших країн. Повного ядерного роззброєння, але ядерного це роззброєння. Далека майбутня перспектива. Але от частини, як частини нової, я б сказав, системи міжнародного права, нові договори і про ядерну безпеку, про кліматичну безпеку, про продовольчу безпеку. От це шляхи в майбутнє. Абсолютно. Ну, і єдине, що я можу сказати, головне, щоб точно не підписувати їх у Будапешті знову. Це єдиний до речі, жарт, Будапешт мене... дуже ненадійний. Ненадійний, місто красиве. Да. Місто красиве. Ну, слухайте, місто красиве, там туризм хай розвивається. Добре. Панове, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую. Розмовляв би ще, але, ну, у нас просто не... Колись казали, що Москва не резинова, а в нас час не... Україна переможе. Україна переможе однозначно, навіть не виникає, навіть настільки не виникає сумнівів, що я навіть не завжди це... Весь світ зацікавлений в перемозі України. Це само собою. І це абсолютно має бути головна гарантія майбутньої архітектури безпеки. Так, точно, абсолютно. Точно. Перемога України як принаймні перший серйозний крок до майбутньої архітектури. Я нагадаю, що нашими співрозмовниками сьогодні були Володимир Фесенко, політичний експерт, та Дмитро Васильєв, політичний консультант, президент Агенції досліджень та аналітики «Рада». Я вам дуже дякую. Вам, шановні глядачі, я дякую за увагу. На все добре. Дивіться нас далі.